Прип'ять. Річка в Україні, у Волинській, частково у Рівненській, Київській областях та в Білорусі. Найбільша за площею басейну, довжиною і водністю. Бере початок поблизу села Голяди Шацького району Волинської області. Тече переважно Поліською низовиною на схід, у понизі на південний схід. Довжина річки 775 кілометрів. На території України 261 кілометр. Площа басейну 121 тисяча кілометрів квадратних. Долина Прип'яті у верхів'ї виражена слабо, у понизі чіткіша. Заплава розвинута на всьому протязі. Виділяють дві надзаплавні тераси. Ширина заплави у верхній течії 2-4 кілометри і більше. В окремі роки затоплюється на кілька місяців. У понизі ширина заплави сягає 10-15 кілометрів. Ширина річки у верхній течії до 40 метрів. У середній 50-70 метрів. У понизі 100, переважно 250 метрів. При впадінні у Київське водосховище 4-5 кілометри. Дно піщане та піщано-мулисте. Живлення річки переважно мішане. Для водного режиму характерна тривала весняна повінь, короткочасна літня межа, що порушується дощовими паводками та майже щорічними весняними підняттями рівня води. На весну припадає 60-65% річного стоку. Вода підіймається на 1-4 метра. На ділянках із звуженою заплавою на 7 метрів. Замерзає річка на початку грудня, скресає наприкінці березня. Колір води визначається переважанням у басейні річки торфоболотних ґрунтів. У річці Прип'ять мешкає багато риби. Основна з них – це язь, щука, карась, лящ, сазан, підуст і краснопірка. Також зустрічаються великі екземпляри сомів. Дякую за увагу!